Привіт всім, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати такий девайс. Ось він такого плану, такий ключик, дуже цікавий. І мало де ви його можете побачити. Значить, дивіться, коли у вас автомобіль проходить 1000 км після капремонту, на ньому знову потрібно підтягнути головку. На ВАЗові 21.05, 06 і так далі. Головка підтягується тут, болти. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з другої сторони вони йдуть зараз під валом. Зараз вам покажу. І з другої сторони вони йдуть отут. От. Виходить, що ми не можемо ключа вставити нашого. То для цього у нас є ось такий ключ. Завжди виручає. Ось ми його вставили. Тут ми вставляємо динаметричний ключ. Ну, в даний момент я просто тріщотку ставлю, щоб показати. От. Ми собі затягуємо. Коли не буде цього ключика класного, прийдеться знімати розпідвал. А це, знаєте, багато часу займає і не дуже комфортно. З ключиком набагато проще його зажати. В принципі, ось і все.